Нові подробиці з'явилися у Первомайському корупційному скандалі. Його головний фігурант – депутат Первомайської міськради, голова міського осередку партії «Батьківщина», екс-голова земельної депутатської комісії, місцевий підприємець Тимур Глушко. Це вже друга скандальна історія, в якій звучить його прізвище. І звинувачення, знову ж таки, у причетності до хабарництва. Наші первомайські кореспонденти вивчали питання. У Первомайську бурхливо обговорюють затримання депутата Первомайської міської ради на хабарі. Стрічка Фейсбуку буквально червона від повідомлень. Версія поки що одна. Хабар – за вирішення земельних питань. А розмови – різні. Поки достеменно відомо, що затримали депутата в місцевому кафе «Челентано». Свідки кажуть, бачили, як все відбувалося, та на камеру коментувати відмовляються. Йдемо до мерії. Тут уже отримали повідомлення від слідчих головного управління Національної поліції України. 9 вересня на електронну адресу виконавчого комітету Первомайської міської ради надійшов лист слідчого управління головного управління Національної поліції України про затримання депутата Первомайської міської ради Глушко Тимура Вікторовича за вчинення правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Також на адресу виконавчого комітету Первомайської міської ради надійшов лист щодо надання переліку документів, які стосуються прийняття рішення на 87-й черговій сесії Первомайської міської ради про виділення земельних ділянок комунальному підприємству «Місто майбутнього». І ряд документів, які стосуються організаційної діяльності самого комунального підприємства, а саме статут. Як з'ясувалося, саме землі комунального підприємства «Місто майбутнього» стали об'єктом скандалу. Шукаємо директора підприємства Андрія Приходька. Він неохоче, але коментує. Сесія затвердила проєкт землеустрою. Звернулася людина до мене. Я видав людині договір. Людина не з Первомайська, з Одеси. Приїхала, я їй підписав цей договір, передав. Коли нього був Тимур, сказав, що я тобі все поможу в дальніше оформлення. Все. От я прийшов до них, вони сидять у трьох, я підписав договір. Він сказав, я щось повинен. Кажу, да, ви повинні заплатити гроші. Даю йому розрахований рахунок, куди заплатити гроші за проєкт землеустрою. Все, я пішов, кажу. А далі, як ви вже почнете будівництво, як інвестор, ми з вами заключати договори про оренду торгівельного місця, там, ну, і так далі, по електроенергії і так далі. Все, оце вся з ними. Я був з ними рівно хвилину. Там. Тимур Глушко – член земельної комісії Первомайської міськради. Свого часу навіть виконував обов'язки голови комісії. Уже вдруге за цей рік його підозрюють у отриманні хабаря. Але однопартійці з «Батьківщини» кажуть, що це провокація і спроба дискредитувати його як майбутнього кандидата в мери. Є підстави, і на сьогоднішній день ми так оцінюємо ситуацію, тому що на сьогоднішній день все-таки є правоохоронні, пускай доказують. Я так думаю, що на сьогоднішній день все-таки це йде та ж сама, як було і в марті місяці, це однозначно. Просто створюють провокацію, і провокацію конкретну, іменно стремляться вбити партію «Батьківщини». Є деякі, які вийшли з партії, є, які предали партію. Я думаю, що на сьогоднішній день положення проясниться однозначно і все буде в порядку. Втім, депутат міськради Василь Гніденко, який донедавна також представляв партію «Батьківщина», на своїй сторінці у Фейсбук стверджує, що Тимур Глушко – корупціонер. А екс-голова партійного осередку Василь Барський від коментарів відмовляється. Наразі відомо, що справою Тимура Глушка займаються слідчі слідчого управління Національної поліції України спільно з співробітниками управління захисту економіки в Миколаївській області під процесуальним керівництвом військової прокуратури. Депутату інкримінують отримання хабаря в сумі 15 000 доларів. За даним фактом проводиться слідство. Наталія Клименко, Олег Пасічник. Спеціально для «Об'єктиву».